Я нічого поганого не скажу про Лемкін, це теж прекрасний культиватор. Процентів, я думаю, 20 це точно прибавка до врожайності. Безі є клапан, через який ведеться завантаження. І таким чином ми дводольні широколисті знімаємо із соняшника. Тобто ми зменшуємо хімічне навантаження на довкілля і на культуру. Кажуть, сьогодні зробити 120 гектарів, він їх робить. Йому кажуть, 150, він їх робить. Якщо вони кажуть, 180, він теж їх робить. Таким чином ми робимо 1, 2, 3, 4, 5, 6 виконуємо операцій за один прохід. У нас є якраз механізатор, я їм пропоную імпортний, а він мені говорить, а я буду на Кіровці робити. Зараз 4-метрової зівалки ми посіяли 35 гектарів. Завдання в нас стоїть якісно посіяти, щоб нашому господарстві всім цікаво, що агрономам, що мені щось нове пізнавати, ну і йти вперед, але при цьому заробляти гроші для господарства. Друзі, всім привіт! На календарі сьогодні 13 травня, і зараз, поки не розпочався дощ, я покажу вам, як проводиться посів квасолі в Київській області. Обробляється ґрунт культиватором передпосівним від компанії «Беднар». Потім перед посівом вноситься мінеральне добриво, розкидається по полю. І в полі працює сівалка виробництва компанії «Амазоне». Відповідно, техніка, як ви бачите, вся різних кольорів, різних виробників. І зараз ми спробуємо дізнатись у керівника господарства, а також в агронома, чому вони обрали кожен із цих агрегатів для свого господарства, для вирощування. Зараз на сусідньому полі, ось тут, вже посіяна кукурудза. Передпосівний обробіток теж проводився ось таким культиватором, який стоїть зараз за мною. На полі такий монстр працює. Клас! Xerion 5000. Із передпосівним культиватором, багатоопераційним від компанії «Беднар». Називається «Свіфтер». Шириною 10 метрів. Просипається красиво якраз. Грунт, бачите, після куточка, як просипається добре? Ну, взагалі, культиватор добрий. Подобається. Якщо ціна якість дивиться по сравненні з Лемкіном, то ще ж треба поспорити, там і стойка нижча, я не знаю, може зараз новіші вже пішли їх звищує. А та, що старіша була, стойка менша, там вероятність забиття там більша, міцно. Ну раз ми були в дорогу, він там десь у цепи був, то переломили 7 лап, ну це був єдиний випадок, ну вони там точно повинні були переломитися, але все ж інше то витримало. Ну то есть дешевою малої крові ми були це все діло, а так. Нігде ні тріщин, нічого, то і все чітко, надійно ходить. І підшипниками хорошими, бо ми розібрали, раз були, міняли, дивилися. Пір були, я не знаю, як зараз Беднар ставить. Ну, шикарний. В Китаї роблять, але ж я так розумію, що, мабуть, це ж СКФ. Стандарти да, високі. То чітко, бо в нас і на джондірських воронах пір стоїть, то підшипник шикарний. Ну, взагалі конструкція дуже прекрасна, так і кутки поділені. Ну, видно, що розрахована ширина кутка, тобто вага навантаження на підшипник, тобто ходить довго і надійно. При тому всьому, що цей трактор має 500 кінських сил, він міг би агрегатуватися там і 16-метровим, але кожен же ж рахує. До чого веду, що цей трактор має велику потужність і, як правило, ми використовуємо із більш допустимою швидкістю. Якщо там Беднар рекомендуватиме там 10-12, можливо, кілометрів, а ми даємо. Буває, що, скажімо так, ми даємо 16, а можливо інколи 18, якщо площа дозволяє. Ми розуміємо, що в нас йде знос швидше робочих органів, але з урахуванням виконаної роботи воно все перекриває. Ну, при тому, якщо швидкість додали, то відповідно і якість додається роботи. Все, ви ж бачите, що пройшов, він замульчувало, посів проводимо якісно. Ну, приємно, і маємо сходи гарні, ну, тоді вже в нас є надія на якийсь урожай. Скільки років ви вже користуєтесь Беднаром? У нас їх два, зараз ми купили вже третій, проплатили, нам привезуть. Користуємося, ще скажу, це, здається, вже, мабуть, років 5. У нас один старший, один менший. По моїй інформації 5 років. 5 років, так. Да. Один 5, один 4. Ну, ми задоволені. І коли поставили питання, оп'ять нам придбати, бо нам третій йде. Чого третій нам? Якби ми мали, якби кругло цілодобово, то ми б двома перекривали б цю роботу. Але питання не в тому. Питання у якості посіву, не втрати вологи, що особливо важливо. То ви ж як замітили, бачите розрив невеликий. Розрив між операціями повинен там не більше 40 хвилин, щоб ми не сушили землю. А тут культиватор ось опрацює, зразу сівалочка сіє. Тобто ми отримуємо нормальні сходи, зберігаємо вологу.
дорогу. Ну і так само маємо тоді ж надію на врожай. Яку площу ви закриваєте одним культиватором за сезон? За сезон, якщо мова йде про цей трактор, то в минулому сезоні ми працювали в своєму господарстві, тоді нас ще наймали, ми їздили, допомагали сусідам. То цим культиватором ми десь закрили 5 тисяч гектарів за один сезон. При тому, що ні підсіпників, нічого, бо ми перед тим були заміну зробили, десь після 3 років, то все витримало, робочі органи так само. Ну, ми задоволені ним. Зараз їмо квасолю. Скажемо так, не зовсім традиційна культура у нашому регіоні, але так як я маю старшого товариша, він головним агрономом колись працював, тоді працював на Івано-Франківщині, очолював господарство в структурі МХП. Ну і таким чином він мене загітував. Ми в минулому році посіяли невелику площу, придбали посівний матеріал десь на 13,5 гектарів, розвелися, вивчили цю культуру, побачили, де яких ми помилки допустили. Ну і тепер зрозуміло, що ми можемо займатися цією культурою. На цьому році ми сіємо 100 гектарів і ну, плануємо, щоб ця культура принесла нам прибуток. Ну і таким чином це буде у нас хороший попередник під пшеницю. Ну і взагалі нашому господарстві всім цікаво, що агрономам, що мені щось нове пізнавати, ну і йти вперед, але при цьому заробляти гроші для господарства. А яка вартість посівного матеріалу? Чи ви з року в рік свій використовуєте? У минулому році ми придбавали першу репродукцію, то, здається, за 1,5 тонни ми заплатили, були трохи більше 70 тисяч, ну, рахуйте, десь приблизно 50 тисяч. Тоді, коли ціна на сою коштувала десь 10 тисяч гривень, то соя коштувала 18. Ну, тобто десь на 80% більша ціна. А, в принципі, що затратна частина, що технологія схожа на сою. А врожайність, яку дає квасоля? Врожайність може бути не менша, ніж на сої. Ну, в середньому 3 тонни можна мати. Так само обробляємо інокулянтом, забезпечуємо живленням. Посів, норма приблизно однакова, як і на сої, якщо в кілограмах. Якщо у тисячах на гектар, то десь трошки менше. А які добрива вносите одночасно? НПК вносимо. Зараз вносимо нітрамофоску 15-ку, перед цим 16-ку вносили. Ну, фірма, котра нам поставила посів матеріал, то пообіцяла нам допомогти у реалізації, так як є у їх контракти на Європу. Десь на Азію, то, ну, скажімо так. Культура досить рідкісна, і всі бояться. Але ж людство, скажімо так, без харчування не може проіснувати одного дня. То зрозуміло, що треба забезпечувати продуктами харчування. От над цим і працюємо, щоб вони були екологічно чисті і в нас. Щоб не завозили за кордону, а щоб український споживач насамперед був усім забезпечений. Ну, але ж так як Україна аграрна країна і на експорт багато працює, то в нас є всі можливості також експортувати і на цьому заробляти гроші. А які культури ще вирощуєте? Культури в господарстві є озима пшениця, є горох, те, що пробував, є соя, є соняшник, є кукурудза, ячмінь, ріпак. Ну, а також кормова сівозміна, бо маємо в господарстві тваринництво. Маємо, звісно, його небагато, як на наш погляд, але воно у нас є. Ми сьогодні на наряді обговорювали різні робочі моменти. Ми побачили, що в нашому районі 4 господарства, які займаються тваринництвом. Це, звісно, приклад, це неправильно, бо рослинництво повинно пов'язано бути з тваринництвом, бо це органіка, це і врожай, це більше до екологічних тоді продуктів все можна відносити. Ну, і тим більше, що держава наша раніше виробляла багато молока і м'яса. Вона повинна це все. Ми не повинні завозити. Зараз дуже великий експорт. Навіщо? Треба займатися і працювати на кінцевий продукт, щоб українці споживали українську продукцію, екологічно чисту. Ну і таким чином, щоб держава турбувалася про здоров'я нації. Ну, якщо раніше говорити, то наше господарство засноване в 96-му році. Починалося з нуля і взагалі нічого не було. Ну, те, що було придбано раніше, ще перед створенням господарства, був один трактор, був культиватор КПС, про який ви говорите. Ну, різні. Ну, в основному КПС були. Потім європаки ті, що виробляли аналог німецьких культиваторів. Ну, то зовсім інше. Це культиватор сьогоднішнього дня, який забезпечує якісний обробіток передпосівний нам. Ну, ми маємо можливість після обробітку його сіяти такі культури, як цукровий буряк, бо ми ними також займаємося, хоч і невелика площа, але 100 гектарів посіяно у нас цукрового буряка є. То саме цим культиватором ми готуємо передпосівний обробіток. В йому все є для того, щоб забезпечити якість, бездоганно. Так а як? От Європак той самий, в нього ж теж, здавалось би, багато операцій проводиться за один прохід. Чим він відрізняється від цього?
Ну, він взагалі всім відрізняється. Це геть не той культиватор. Ну, по-перше, культиватор має зовсім іншу конструкцію. Якщо ми про мову ведемо про наш, той, що ми придбали 10-метровий, він на носії, він компактний для переїзду. Далі в його висока стійка. Якщо де рослинні рештки проходить, то він не забивається, він красиво пробує. Вони всі на одному рівні. Дуже важливо, особливо для точних таких культур, як цукровий буряк, якщо нам посів треба забезпечити на глибину там 2,5-3 сантиметри, 3,5, то саме у нас повинен бути зріз по землі, саме такий, на який ми посіємо сінину, тобто положити на тверде ложе. Якщо ми зробили обробіток на 3 сантиметри, то ми таким чином ложимо на сінину, у нас є контакт з вологою, і ми гарантовано отримуємо сходи, є контакт з вологою. Якщо ми цього не зробимо, зробимо культивацію, один робочий орган буде працювати на 3, другий на 4, третій на 5, ми, якщо сухо, вітер, втратимо вологу, насінина буде підвішена в нас, і ми не матимемо вже тоді якісних, нормальних, дружніх сходів, то тобто результату в нас вже не буде. Цей культиватор все це робить. Всі робочі органи на одному рівні, вони обов'язково на одному рівні. Конструкція культиватора міцна. Потім робочі рамки, вони зафіксовані на культиваторі жорстко, тобто зрізу його буде однаковий. У європакові рамки, вони ходять, вони на підвішеному стані, і де якщо якесь буде навантаження додаткове, якийсь горб, він підскакує вгору, і таким чином там буде культивація глибша, там мілча. Ну і результату як такого немає. Вони в нас є, але з приходом культиваторів Беднар ми вже їх мало де використовуємо. Дивіться, я бачу, він розвертається без виміляє все-таки, так? Да? А як же, звісно. Ну, піднімає. Ну, це самий перший той культиватор, який у вас був. Це самий перший, так. Да. Я просто чув, що такими культиваторами можна розвертатись не виміляючи. Те, що я говорив, що за період експлуатації вже 5 років, шостий рік, ми не маємо жодної тріщини. Ну, він витримує все. Конструктивно, ну як від заводу, передбачена можливість працювати на розворотах, тільки є одна єдина вимога працювати. І з відповідним радіусом розвороту агрегат може витримувати бокові навантаження, і він, ну, так багато хто і робить. Культиватор дуже добрий. Ну, звісно, він і коштує грошей. Та ми хочемо його використовувати не рік, не два, не три, а хочемо продовжити його життя і експлуатації даної машини. Ну, бережете. Своє треба берегти. Скажем так. А з якою швидкістю він працює? Ну, взагалі працює 10-12 кілометрів. Ну, якщо потрібно, то і до 18 кілометрів. Якщо потрібно, нам би була, якби зараз тут би була 16-рядка, бо взагалі він працює зараз, як ви звернете увагу, якоби не зовсім правильно, 4-метрова сівалка, 10-метровий культиватор, трактор має той 80 кінських сил, той має 500 сил. Але він взагалі працює в парі з іншим класом, і механізатор, до речі, цей, що зараз працює, він також на класі, тільки на 400-сильному, із 12-метровою сівалкою. Але сівалка пневматична, і таким чином на сінопроводи вони мають певну відстань від бункера, від дозатора, і далі те, щоб донести насіння до сушників, там є пневмоподача. Ну і звісно, так як квасоля, насіння квасолини при великій швидкості від повітря, далі удар йде в нас об грибок висівний на розпреділітелі насіння. Ну і таким чином у нас багато травмувалося насіння. То було прийнято рішення агрономічної служби разом зі мною сіять дану культуру механічною сівалкою, яка не пошкоджує. Ну таким чином ми великий відрив не робимо. У нас же не питання, що ми за сьогодні повинні там посіяти 100 чи 200 гектарів. У нас питання посіяти, скільки ми посіємо. Ну вчора, наприклад, навіть 4-метрової сівалки ми посіяли 35 гектарів. Завдання у нас стоїть якісно посіяти, щоб ми мали результат. А взагалі той трактор працює із під 12-метрову сівалку амазоновська Титан 12001. Він його вспіває забезпечувати ріллею. Ну, якщо потрібно було б додати гектари, ну, коли в наймах він працював, йому кажуть сьогодні зробити 120 гектарів, він їх робить. Йому кажуть 150, він їх робить. Якщо вони кажуть 180, він теж їх робить. Ну, тобто додає швидкість.
При тому всьому, що ми могли працювати, те, що я говорив, дуже дорогим 16-метровим, але порахували, що ліпше нам взяти 10-метровий. За рахунок швидкості ми все рівно беремо ті гектари. Ну, ми розуміємо, що робочі органи у нас попрацюють на якісь 500 гектарів менше, але ми йдемо на це свідомо, бо той результат, який буде в бункері, а потім на рахунку в банку, він перекриває відповідну швидкість з додатковими затратами. А на яку глибину обробляється зараз ґрунт? 4-5 сантиметрів. 4-5 сантиметрів. А сієте на яку глибину? Сіємо так само. 4-5 сантиметрів. З якою це густотою вона сіється? Фасоля зараз, якщо вагова норма, 130 кг на гектар, якщо у кількох штуках на гектар, то це 510 штук на гектар. А яка витрата палива в трактора із культиватором? З даним культиватором витрата палива де в середньому 5 літрів у нього. Ну зараз. Зрозуміло, річ, якби був у нас вологіший ґрунт, могло бути більше навантаження, ну десь до 6 літрів. Але все рівно ми трактор маємо чудовий фірми клас, де зв'язаний двигун із трансмісією, він ставить собі на відповідний режим і задає відповідну швидкість, а двигун уже вибирає для себе оберти. Передаточна числа трансмісії. Синхронізує це все. Оптимальний крутний момент. І він працює не на максимальних оборотах двигун, а на середніх оборотах. Ото він десь працює на 1200-1300 оборотах, вибирає собі економ-режим. Ну і таким чином ми маємо таку витрату палива. Витрата палива зараз при посіві, ну не більше 3,5 літрів у тракторі МТЗ, він економний для цієї справи. 3-3,5. А пробували обробляти ґрунт при підвищенні вологості? Ну, не тільки пробували, ми працювали. Працювали. Ну, скажімо так, все рівно треба, якщо так візуально подивитися, щоб засірів ґрунт, бо щоб просипали. Ця весна, скажімо так, мали достатньо вологи, можна так сказати. Ну, це не заважало нам ним іменно працювати. У нас є інші культиватори. Ну, допустимо, є там канадський є FlexiCoil. Це сієлка-культиватор, то ми могли б, він теж має 10,8 захват, ми могли б ним запрацювати, бо там ще більші відстані між робочими органами, але потреби не було. Ну той культиватор не так якісно працює, як культиватор фірми Беднар. Ну і знаєте як, може бути поломка, і всяке може бути, а працювати все рівно треба, бо, як в народі говориться, весняний день рік годує, і треба зробити все вчасно. Якщо сьогодні треба робити, то ми повинні сьогодні зробити, ну не взавтра, ні в якому разі. Ну як же може кірка, ви ж дивіться, там куточок працює, шлейк далі працює. Якщо дивіться, вирівнювальна планка, вона із зубчиком відповідним, то як такого немає. Ну взагалі плануємо, ну ми будемо насення гербіциду, то ще можливо ми пустимо кульчатошпоровий коток. Да, ну тут уже питання. Ну все рівно кульчатошпоровий. Якщо дивитися на тип нашого ґрунту, потім на ті опади, що якщо звісно, що уплеще, що піде такий дощ. Ну, для цього у нас є ротаційні борони. Якщо тебе потрібно, то ми можемо з кіркою ще поборотися. Ну, всякі випадки ми можемо розглянути. Але даний культиватор, він кірки не робить. Ну, все рівно ж, дивіться, грудочка дрібненька, вона є. Ну, тобто ми ж не просто робимо зараз таку вже пилюку, да. А це передбачено. Це якось можна регулювати на культиваторі? Та я думаю, що це відрегулював виробник уже до того, коли його конструював і передбачав такі моменти. Ну, можна швидкість меншу дати, якщо подивитися, щоб не так перебивало. Але це не потрібно. Те, що зараз ви бачите на полі, повністю нас задовольняє і виконує всі вимоги, які ми повинні надати відповідній культурі, відповідний термін роботи. А от я дивлюсь, у вас тут такі нерівності. Як він, що дозволяє йому копіювати оці нерівності? Ну, він же не суцільний, він же там з'єднання є, у його шарнірні є з'єднання. Ну і таким чином він має можливість переломи робити, ну і рівномірно працювати на ґрунті. У нього не суцільна рама, а він поділений на... Ні, він же на носії, те, що я вам говорив, він з'єднаний, він взагалі, якщо транспортне положення, то він зараз підніметься так, потім це зведеться. Ну, тобто він із двох половин, ну, так. Наскільки вистачає робочих органів, лап? Ну, я так думаю, що 1000 на 6 десь точно вистачає на наших ґрунтах. Бо різний же ґрунт є. Якщо тебе глина, пісок буде, типовий чорнозем. Перед сезоном робите якісь аналізи ґрунтів на наявність там мікроелементів?
Щоб по потребі. Це не часто так робимо, але взагалі робимо. Раз там у 4 роки, допустимо, ми робимо аналізи, агрохімічні аналізи ґрунту, на основі яких складаємо технологію живлення культур і підбираємо способи обробітку. А які культури переважають у вас в сьогодні? В основному кукурудза, зима пшениця, горох, як сказав директор. Ви відчули економічний ефект, коли ви перейшли на якісну підготовку ґрунту? Ну, звісно, а як же? Ну, по-перше, ми отримуємо сходи нормальні, ми не пересушуємо, ми зберігаємо вологу. Ну, скажімо так, він все робить те, що нам потрібно, щоб отримати максимальний результат. Ну, це один з моментів технології, але він виконує якісно його. А які були поломки під час роботи? Ніяких. Ми його перед сезоном провірили. Ну, воно ж дуже просто провіряється. Ну, робочі органи. В цьому році ми замінили на обох їх, бо подивилися, що вже потрібно, скажімо. Хоча могли б ще трохи попрацювати, але оце за те, що ви задали за запитання, я розумів, що ми могли попрацювати там тиждень на ньому. Ну, навіщо? Нам треба було поремонтувати перед сезоном, а коли прийшов час сіяти, ми повинні сіяти, а не ремонтуватися. Далі по підчіпниках він прокрутив кожного куточка і кожну зміну він таке робить. Пройшов, якщо він не тріщить, не пищить, то й зробить нормально, крутиться, то все там добре. Якщо є якесь зауваження поміняти, ну в цьому сезоні ні на жодному культиваторі ми нічого не міняли. А якщо от у вас з'являються на полі рослинні рештки, я так розумію, ви тільки по класиці працюєте, з оранкою? З оранкою. Так, а якщо з'являються рослинні рештки, чи справиться він з ними? Ну що ж, дивіться, перед вами, ви бачите, падали ця пшениці. Вона якоби наче є, але якщо зараз підійде та візьмине, то вона вже зверху лежить. Ну, завтра вона вже зовсім по-іншому себе покаже. Ну, то й висохне. А підріз? Підріз якісний. Якісний підріз. Європак цього б не забезпечив. Він просто перескочив, пригорнув і через три дні воно вже назад вернулося. Ось, дивіться. Будете край. Бачите? Там він ще не знайшов. Тут підрізано все добре. Він зверху, він висохне і все. З яких культиваторів ви вибирали, коли зупинились на Беднар? Ну, дивився на хороші культиватори. Дивився на Беднар, він мене цікавив. Ну, а також дивився на Лемкен. Гігант, да, на компактор. То я нічого поганого не скажу про Лемкен, це теж прекрасний культиватор. Але якщо дивитися на ціна-якість, то ми приділилися на Беднарові. Лемкен теж дуже добрий, ну, звісно, і добрі гроші стоїть. Ви перед цим, що, який обробіток робили? Закривали вологу. Боронами чи теж культиватором? Ні, культиватор був. Ні. Амо, більш такий, скажімо. Да, простіше. Да. Ні, ну то за трактором Кіровця ми експлуатували, то який в нього був, то ми так і... Тепер, до речі, ми до Кіровця замість Амо купили новий Беднар, то ми за ним будемо агрегатувати. Чого потрібний третій, бо якщо одночасно ми можемо працювати трьома різними сівалками і засівати три культури, допустимо, то в нас буде можливість коло кожної сівалки працювати. А орите чим? Які ви плугали? Плуги в нас різні є. У нас є плуги і фірми Кун, є і Пьотінгер, є і Рабе, є і Квернеленд. Ну, так і є. Ну, і купили новий Лемкен. Ну, привезуть нам. Коли ви на чому зупинитесь? І Грегорі Бессон. І Грегуарчик? Так, да, так. Да. Один. Це у вас всі виробники єс, європейські? Є. Ну, Пьотінгером задоволені. Тільки Пьотінгером? Ну, чого? Скажемо так, він у нас найновіший, його висока стійка. То зараз ми придбали Лемкен, то теж так само з високою стійкою буде. Скажемо так, там, де велика кількість рослинних рештів, то те, що у нас Пьотінгер, то він дуже добре справлявся. Ну, і так, як я бачу, як Лемкен працює, то ну, також дуже добре. То ми його і придбали. По кукурудзі? По кукурудзі, так. Да. Скільки у вас дає центнерів кукурудза? Ну, минулий рік це не показник, ви розумієте, бо не було вологи, це такий лімітуючий фактор. А взагалі 100, 120, 140 було, ну, в різні роки, коли як добивалися результати. Ну, все багато залежить від погоди. Висіваємо насіння в нас, скажімо так, фірми «Піонер», так ось «Сінгентовський» є. То насіння якісне, забезпечуємо живленням, захист теж відповідний, але вологи немає. І...
все на смарку. До речі, я чув такий момент, що в цьому році багато фермерів перейшли на дешеве насіння. Я не думаю, що це правильний вибір, бо знаєте як, дешева рибка, погана юшка, як би там не було. Бо все-таки потенціал повинен бути. Ну, в тих умовах, що так як в минулому році, що вологи не вистачало, то однаково показало, що дешеве, що дороге. Але ж ми все-таки дивимося на весну, яка є зараз, то вже в нас більше вологи. То і Господь нам дає надію вже на це. Ну і будемо сподіватися, що все-таки опади будуть. Тобто не треба дивитися на вмируще, все-таки ж на життя треба дивитися, що краще буде. А отак із вашої практики, яка різниця у врожайності дорогого і дешевого насіння? Ну, різниця відсотків 30, я думаю, що однозначно буде. О, то воно перекриває злегка. Обов'язково. Воно перекриває вартість насіння хорошого. Однозначно, що треба сіяти насінням якісним, де потенціал високий на врожайність. Ну, а те, що дивитися, сподіватися, молитися, що Господь все-таки дасть нам відповідну кількість опадів і також і тепло. Тракторами МТЗ ви ще користуєтесь, так? Користуємося, як для таких робіт. У нас є ферма, де на ферму не потрібні. Ну, і так, цей трактор в основному працює, то він у нас працює на зеленій лінії, він косить, там, сушить сіно. Далі по селу з бур'янами справляється, також косить. Ну, інші роботи. Ну, так як розкидати, він, дивіться, розкидає добрива далі з МТЗ. Чого й не використовують? Він стоїть 20 тисяч доларів, 20-22 той трактор. Ну, зрозуміло, в перспективі, щоб кращі були умови для людей, то звісно, що будемо, можливо, переходити далі на більш дорогі. Але вони сертифікований трактор, він повністю... Ну, відповідає всім вимогам, те, щоб його використовувати. Він надійний, як би там не було. З імпортних тракторів такого класу? З такого класу у нас немає. У нас те, що із потужних тракторів, то, ну, скажімо так, їх немало. А з класу МТЗ, то у нас немає. 1,4. МТЗ в основному. Є і ЮМЗ, але в основному це МТЗ. Навіть ЮМЗ ще збереглись? Є. Тут у нас вже кукурудзами отримали всходи. Ну, далі піде догляд. Хоча й зараз працюємо над доглядом. А чим сіяти кукурудзу? Кукурудзу маємо сівалку Амазона D602K, а також маємо Масей Фергусон 555. Ну, в перспективі зараз розглядаємо можливість придбання сівалки іншої фірми. Проїдемо по сусідах, побачимо, як повсходило, як добилися результату, який ми собі хочемо. То щось будемо придбати. Тільки класичний обробіток? Тільки класичний. На більш енергозберігаючий ви не плануєте переходити? Один рік пробували, потім на другий продовжили, потім бачу, що ми йдемо не в ту сторону. Ну, на наші ґрунтах, на наш погляд, краще так працювати. Не треба дивитися, щоб зменшити затрати. Треба дивитися, який ти прибуток отримаєш. Відповідно, воно перекриє всі ті затрати і отримати результат. Треба працювати на результат, а не на те, щоб я менше потратив. Це однозначно, так. Ну, ви пробували ноутіл. Я пробував на мінімальний обробіток, сусіди мої пробували ноутіл. Ну, після 5 років страждань вони повернулися на класику назад. Це в нас так, не знаю, в інших можливо. В Україні такі тенденції, що клімат змінюється і багато хто шукає якісь енергозберігаючі технології. Ну, ще раз повторюся, не треба просто працювати над тим, щоб просто здешевити. Ну, от що нам мішає? Ви ж бачите, що зараз ми стоїмо на обробленому полі. У нас класичний обробіток ґрунту. Ну, звісно, ми маємо можливість із погляду на цю техніку, ми маємо можливість при цій технології, при цих затратах придбати трактор 500 кінських сил, придбавати беднари, придбавати розкидачі, далі автокрани і все остальне в хазяйстві. Тобто, на мій погляд, ми працюємо правильно. Ще раз наголошу, не тільки треба над тим працювати, що ми тільки зменшуємо. Якби це зменшення та далі дало кращий прибуток, це було б добре. А так, якщо ми більше затратили, але більше потримали прибутку, і воно компенсувало витрати, і у нас прибуток на виході відповідно більший, то ми будемо вкладати більше туди, щоб отримати максимальний результат. Значить, це ваша технологія.
Я вважаю, що так. Хтось по-іншому, то так. Як ви зараз дивитесь на сучасні тенденції з ринком землі? Ну, з ринком землі я дивлюся негативно, бо як у нас у державі зараз воно може зробитися лихо. Звісно, так як зараз декларують, що там 100 гектарів, обмеження, як би і правильно, якщо воно так буде. Але ми всі розуміємо, що тут можуть бути багато підводних каменів і можуть бути такі моменти, які від нас не залежать, і потім нам про їх озвучать, або ми їх побачимо. Ну, тобто ми з застереження, бо як оце у нас воно все робиться, то воно якось робиться, ну, не зовсім правильно. І нам постійно підкидають сюрпризи. А нам, українським аграріям, треба, ще не знаємо, яка в нас небезпека, але треба вчасно, скажімо так, у тій ситуації вижити і все зробити так, щоб ми залишилися на цьому ринку. Бо я з такого погляду, що на українській землі повинні працювати українці. Звісно, що повинні допомагати, консультувати, з нами працювати на співпраці із-за кордону. Але українська земля, вона повинна бути для українця. Бо ми можемо дохазяйнуватися і доторгуватися, що залишиться вивіска «Україна», а під ногами нічого не буде. З чого тут все починається? Якщо ви дивитесь конструктивно, то спереді все стоїть шлейф планка, про те, що я говорив, яка вирівнює груд, далі грудочку де розбиває, ну, при швидкості, звісно. Далі коток, який також розбиває груддя, також, можливо, тисне. Далі робочі органи, стрілчаста лапа працює, зробить якісний нам зріз. Також шлейф, дополнительна планка, ну і далі куточки, і також опять вирівнююча планка, яка вже робить. Таким чином ми робимо раз, два, три, чотири, п'ять, шість, виконуємо операції за один прохід. Раніше для цього треба було шість агрегатів різних. Звісно, ну а зараз за один прохід. Як мінімум. Да. Це трактор новий, чи ви давно вже його теж придбали? Ні. Цей трактор також має, мабуть, 4 роки він. Надійний, крім того, що масла фільтрами до нього більше не касаємося. Мені подобається. У нас два таких серії. Це 5000-й ми брали. Треба була нам на глибоко розпушувач, ну, на різні операції, де треба, щоб була потужність. Далі у нас був 3800, ну, то дещо інший. І коли постало питання замінити його, так як вже вважали за потрібне, то взяли в такій самій базі, але на 400 кінських сил. Ну, так як агрегати у нас були, сівалка під нього була під 3800, були у нас культиватор під нього, був плуг під нього, то навіщо нам міняти прицепне обладнання, якщо ми поміняли трактор, ну, з різницею 20 кінських сил, але це вже зовсім інша машина. Це дуже надійна і потужна машина. Ну, також у господарстві є ще у нас і John Deere, є RK335-2, є 195-2M-ки, ну, і старенькі у нас є. Кейс Magnum 285X. Є у нас ще й кіровець, але вже кіровець трохи не такий, як він був кіровець. Уже на ньому даховський двигатель, кондиціонер, пневмосідушки, термошумоізоляції, насоси-дозатори, ну, то є перероблений. На чому краще працювати? Ну, звісно, що на клозі. Або на чендірі. Кіровці не просяться? Ну, я вам скажу інше, і ви будете здивовані, що в нас є якраз механізатор, я їм пропоную імпортний, а він мені говорить, а я буду на кіровці робити. Ну, раз він вже висловив категорично, що я буду працювати на кіровці, то, звісно, тоді ми вже зайнялися над тим, щоб зробити з нього нормального кіровця. Поставили даховський двигатель, зробили шерму термошумоізоляцію, поставили дозатор, щоб з рулівим його було все в порядку, поставили пневмосидіння також із дахва, поставили йому кондиціонер. Ну і тепер кіровець зовсім не той кіровець. Да. Ну, але ж якщо щось купити на цей трактор і на кіровець, то у нас там на кіровці ще два лежить донори, і ми їх купили за 2 копійки. То якщо потрібна якась запчастина, то вона зовсім копійки стоїть. Ну там, мабуть, частіше треба ця запчастина. Ну, скажімо так, ми його так як зробили, то він робить, і робить, і гарно робить. І такий культиватор, він також нормально з ним працює, в його потужності вистачає. Це два ми раніше купили, один рік, тоді на наступний рік побачили, що добре працює. Зараз опять купили новий беднар ще. То 3 культиватори. Ми володіємо ситуацією, що є гама така, що їх багато є, і міжрядні культиватори, ну, у нас вони є. При потребі побачимо, можливо, пізніше будемо розглядати. Також беднар пропонує і дискові борони, і сівалки, їх багато чого є. Ну, у нас є інше,
Ну те, що ми спробували, нам сподобалося. Ми зараз придбаємо таке. А дисковими боронами чиїми користуєтесь? Дискові борони в нас є Пьотінгери, є, а також є наша виробниця БДВ-84, є Агешки білоцерковські. Ми жадні культиватори, ми маємо Масей Фергусон. Да. Вони також непогані, гарні. Ну, працюють, свою роботу вони роблять. Ну, вони просто роблять міжрядний обробіток, на них. Вони міжрядний, скажімо так, міжрядний обробіток, але його роблять дуже якісно, скажімо так. Якщо у нас на соняшнику, то технологія, ну, хто працює з гербіцидами, ну, там повна хімізація, або ґрунтові, або контактні, то ми використовуємо частку там, де злакові бур'яни вбирають мінімальні зоні, дозі однорічні. А то працюємо один обробіток і другий. І таким чином ми дводольні широколисті знімаємо із соняшника. Тобто ми зменшуємо хімічне навантаження на довкілля і на культуру. Ми пригнічуємо культуру, ну і даємо можливість отримати також кращий результат. Ну це в нас така технологія. Добривами користуєтесь лише сухими чи рідкі? Зараз сухими, ну плануємо також працювати з рідкими. Але для цього треба переобладнувати. Для цього треба нам підготовитися і перейти на дещо на інше. Де зберігати. Так, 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 так. Ну це не питання одного дня. Зараз і земля не провалюється так, що аж по кісточки. Основна перевага цього культиватора, що він забезпечує, формує якісне тверде посівне ложе. Тобто для того, щоб насінина, щоб отримати дружні всходи і якісні всходи, насіння повинно лягти у оброблений посівний шар на тверде посівне ложе. Глибина обробітку, передпосівна глибина 5 см. Як можна пересвідчитися, глибина посіву теж йде 4-5 см. Це оптимальна глибина для посіву квасолі, і завдяки цьому ми отримуємо якісні, дружні і здорові всходи, щоб, які подальшому нам сформують добрий, нормальний, я сказати, урожай. Гребенів на посівному ложі, як інколи буває після культиваторів. Ну, ми можемо пересвідчитися, розрити. Розрити ґрунт. Тобто у нас тверде посівне ложе без гребенів. Я думаю, що даний культиватор витримує всі агротехнічні вимоги. Зараз подивимося на глибину загортання насіння. Сівалка якось ущільнює після сушників? Ні, вона не ущільнює. Там ззаді просто стоять загортачі, але її ще можна дообладнати. Там можна поставити прикочуючі коліщатка. Зараз на ній стоять просто загортачі насіння. Ну от, як ми бачимо, теж глибина 5 сантиметрів загортання насіння. Для даної культури це оптимально. Загружаєте ви краном? Загрузка краном, так. Ну, у нас ще є навантажувачі, такі як Маніту, але на даний період вони виконують іншу роботу. Так що ми проводимо загрузку краном. Насіння відкаліброване, очищене. Тільки бігбегами завантажуєте? Так, да, так, да, так. Да. Ну, в безі є клапан, через який ведеться завантаження. Сівалка без міндобрив. Міндобрив ми вносимо перед посівом, під культивацію вносимо
Розкидачем. Розкидачем, так. Да, розкидачем. Завантаження сівалки десь вистачає на 4-5 гектарів. Тобто фактично одного бега вистачає на завантаження. Повністю бег не влазить, тому що в його десь в безі 800-900 кілограмів. Сівалка сам себе може десь містити півтони. Шашник тут виходить однодисковий. Так. Шашник однодисковий. А це для обробітку? Да, це підрихлює ґрунт за приводним колесом. Після посіву запланували післяпосівне коткування. Свого часу у 2016 році я відвідав їхнє виробництво. Я був у Чехії, відвідував завод по виробництву цих культиваторів. Ну, хочу відзначити дуже високу якість зборки і якість комплектуючих, кваліфікацію персоналу, який проводить цю зборку. Мені дуже сподобалося і, як агроном, як людина, яка вже не перший рік працює у сільському господарстві, я хочу сказати, що він коштує своїх грошей і виконує свою поставлену ціль, для якої він був зроблений. Так, на вашу думку, за який період купується такий культиватор? Я думаю, що він купається там на протязі 4-5 років. Це максимум, мабуть. А ви отримали якусь відчутну прибавку врожайності? Так. По відношенню із прошлими агрегатами, якими ми користувалися, то прибавка відчутна. Це прибавка процентів, я думаю, 20, це точно прибавка до врожайності. 20% врожайності? Так. Це він за один сезон купується? Можливо. Я не сильно володію цифрами, але я думаю, що, мабуть, може це 2-3 роки, я думаю, що він себе окупає. А ви яку площу обробляєте? Земельний фонд даного господарства скільки? 3 тисячі гектарів. Практично вся площа обробляється цим культиватором. Тобто він використовується в нас під посів від озимини, від пшениці, ріпаку до кукурудзи, соняшнику, сої, гороху. Тобто ми використовуємо його під усі культури. Ще було б непогано, аби ми ще купили міжрядний культиватор для міжрядного обробітку із регулюваннями. З камерою, так? Автоматичним, да, регулюванням. Тобто це було б дуже-дуже розумно. І я скажу, що він теж би на протязі там декількох сезонів він би себе окупив би. Хочу з ним познайомитися. Я перед цим не працював з такими культиваторами. Хочу побачити його в роботі. Кажуть, що непогано. Якісно. Що він вам дасть? Він нам дасть високу продуктивність, так як ми своїми. У нас є міжрядні культиватори, але вони не дуже продуктивні. І якість обробітку. Тобто мінімальне пошкодження рослин і висока швидкість і висока якість обробітку. Завдяки чому буде мінімальне пошкодження рослин? Там автоматика, тобто там камери, там воно регулює. Як би не було, але людський фактор в великій мірі дуже впливає на обробіток. Тобто не завжди механізатор може там зробити якісно цей обробіток. Там погодні умови, там день, ніч, воно впливає на якість. А
Я знаю, що цей культиватор абсолютно не... Йому байдуже, там це, коли це проводиться обробіток днем чи ночі, чи там вітряна погода, чи пилюка, чи він автоматично за допомогою камер регулює прямолінійність, да, і зменшує пошкодження рослин, що є дуже важливо для таких операцій. Мінімізує людський фактор. Да, людський фактор, да. Не буду казати, бо до балакаюся.